179 нових випадків захворювань на COVID-19 зафіксували на Кіровоградщині на цьому тижні. Це на 22% більше, ніж на попередньому. Про це під час брифінгу повідомила Надія Оперчук, головна санітарна лікарка області. Зазначила, хворіють переважно люди працездатного віку. У них фіксують штам «Омікрон» класичний. Новий штам «Омікрону» «Кракен» в області ще не зареєстрували. Фахівці нагадують про необхідність вакцинації. Щеплення від коронавірусної хвороби можуть отримати і діти від 5 років. Ми отримали дитячу вакцину комірнати-тріз саме для дітей. І таких сьогодні щеплень у нас проведено діткам до 11 років, від 5 до 11 років. 302 дитини отримали першу дозу, 185 дітей вже отримали другу дозу. Лише за вчорашню добу в області щеплено 30 дітей віком від 5 до 17 років.